На Волині місцеві мешканці продовжують палити сухості, попри заборону. Про це повідомляють на сайті ДСНС області. Лише протягом доби на Волині трапилось 5 пожеж сухої трави, внаслідок чого площа охоплених вогнем територій сягнула майже сім гектарів. Зокрема, 12 березня горіла суха трава на Любишівщині. Також невідомі особи підпалили сухостій у Ковелі. А ще на дачному масиві у селищі Люблин. Кожна з цих пожеж виникла внаслідок необережного поводження з вогнем невідомих осіб, які, попри заборону, палять суху траву та сухостій.